Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. 4 машини і всі з лазенками. Тут, коротше, замонтували отакий фонарик, бо тут не працює цей. Не знаю, я думаю, проканає. Всіх дивив, всіх нормальні лазенки, а я, блядь, як молодий керовця, мені диви, дали, виступає просто як собачі яйця, блядь. Я навіть не знаю, дозволення є, нема. Ще наш Ромчик стоїть отут. Тут хлопці зараз теж їдуть. Мокрий, дощик, кап-кап-кап. І з цієї сторони диви, як вистає. Нормально, по-людськи можна їздити.